Вже 14-й рік поспіль миколаївські яхтсмени виборювали приз регати на кубок видатного корабеля Юрія Івановича Макарова. Водночас змагання традиційно присвячені Дню Незалежності України. П'єдестал пошани не завжди міг умістити всіх нагороджуваних. Цього разу, мабуть, не залишилося таких, хто почувався переможеним. Хоча першим – особливі вітання. Серед таких – екіпаж яхти з веселою назвою «Вінні Пух». Ми в яхт-клубі з дня знайомства і поженились тут, і живемо 44 роки, і займаємося парусним спортом. Вот, на своїй яхті ходимо вже 35 років. Єдине, щоб паруса б приобрести нові. Ну, у нас 87-го, 78-го року паруса, раритети. Ця регата є однією із складних, адже маршрут лежить і по лиману, і по морю. Тим не менш, учасників було доволі багато. До 350 спортсменів, лише дітей – близько 100. І це особлива радість яхтсменів зі стажем. Незважаючи на численні негаразди і перепони, вітрильний спорт у Миколаєві продовжує розвиватися. Водночас юні спортсмени знайомляться з багатою історією яхт-клубу і всього міста, з людьми, які зробили дуже багато для Миколаєва, такими як Юрій Макаров. Чоловік, який дав парусному спорту життя, який дав не тільки парусному спорту, да й місту Миколаєву і корабелам. Если вспоминать о Юрии Ивановиче и говорить, то есть я работал тренером, вспоминаю, как директор завода, огромнейшего завода, который приезжал и подходил всегда к детям, к маленьким детям. После работы, уставший, тяжелого ему было, он всегда подходил к детям, спрашивал их какие-то проблемы, что-то рассказывал. Эстафета памяти, она не угасает, она с каждым годом принимает все больше и больше такие масштабный характер. Вот примечательно это, что и больше участвует детей. Наш яхт-клуб – это лучший был в Советском Союзе, он лучший сегодня и в Украине. Поэтому я всех и жителей города Николаевщины поздравляю с праздником независимости, и горожан. Николаев – это город корабелов. Я думаю, что возродится кораблестроение, может, не в таких объемах, но все равно мы будем столицей корабельной Украины. Надія Макарова подякувала усім, хто шанує пам'ять Юрія Івановича, подякувала меценатам. 80% допомоги на проведення регати забезпечує компанія «Орексім». Постійно підтримують змагання заступник голови Федерації вітрильного спорту Миколаївської області Андрій Давидов, депутат обласної ради Таміла Бугаєнко. Я бы вот рекомендовала всем николаевцам не забывать, что у нас есть такой замечательный яхт-клуб с такой историей. Ведь отсюда, вот именно вот с этого места в яхт-клубе начинались, были совершены первые гонки среди ялов. И я думаю, что вот Николаев, поддерживая такие традиции, будет и дальше оставаться вот таким спортивным городом. А еще я подумала о том, что ведь вот с этого места... Там, де зараз розположений клуб, починався Миколаїв. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.